У всякого своя доля і свій шлях широкий. Саме про життєві долі успішних рівнян ми розповідаємо вам у нашій програмі. Тож вітаю глядачів першого місцевого. З вами програма «Тет-а-тет» та я її ведуча Ольга Данилюк. Давайте проведемо цей вечір разом. Я з великою приємністю представлю нашого сьогоднішнього гостя. Це людина справді з великої літери, витвори якого ми можемо бачити не тільки у нашому місті Рівне, не тільки в цілому по області, але й в дуже-дуже багатьох містах нашої славної неньки України. Віктор Федорович Ковальчук, архітектор, людина справді з великим ім'ям, яке звучало на всю Україну і звучить нині. Доброго дня вам! Доброго дня! Власне, я розкажу нашим глядачам маленький такий секрет, Вікторе Федоровичу, що я вже можу вас привітати з вашим славним ювілеєм, так. Тому що, направду, з цієї нагоди, власне, ми запросили вас, щоб поспілкуватися, щоб ви розповіли і разом з нами згадали ваш життєвий шлях. Тож, давайте розпочнемо нашу розмову з того, от архітектура, коли ви, можливо, тим всім загорілися, це, напевно, було вже більш в зрілому віці. А якщо пригадати дитинство, коли, от, пам'ятаєте перші свої, можливо, якісь малюнки, такі щось, можливо, з дитячих таких спогадів? Ну, якщо згадати, як воно починалося, тому що всі люди однакові, і кожен потім починає десь куди якусь вибирати собі професію. Ну, я так згадую, вже можна згадати, бо вже 60, що колись був викладач в школі, щось викладав, я намалював шарж. І мені дуже здивувало, що вийшло дуже схоже, і всі мої колеги, ну, сказали, що супер. І потім вже вони постраждали, тому що на них пішло. І пішло. Потім, коли вже вчився по Львівській політехніці, то вже страждали всі. І студенти, і викладачі також. Ну, і це, мабуть, перший малюнок, який, скажімо, ну, вже пішло в мене в мистецьку цю частинку, художню частинку. Ну, тато замітив, що в мене виходять інші малюнки, вже воно пішло. І потім рішив, щоб хуліган не виріс, то віддав мене в художню школу. І як вам було в художній школі? Подобалось вам там дуже навчатися? Дуже подобалося. Ну, мені як так співпало моє бажання, і ті горизонти в шаржі були розширені, тому що там вже була і скульптура, і живопис, і малюнок. Там дуже великий був набір, і вчили дуже, дуже були прекрасні вчителі. На жаль, вже їх вже нікого немає. Але, кажу, вони задали дуже велику програму, велике бажання і далі вчитися. Ну, тому що, знаєте, це надзвичайно важливо, бо буває інколи так, що от навпаки, ті люди, які любили малювати, коли вони йдуть в художню школу, то навпаки, в них може бути таке, що це натхнення якось навпаки пропадає. А от в вашому випадку сталося навпаки, і це дуже приємно. Тому що я міг піти в чисте мистецтво, бути просто художником. Але так, оскільки вже горизонт був більше розширений, то я відчув, що, от, припустимо, взяти одне колечко – це чисте мистецтво, а друге колечко – це вже інженерія, і якщо так пересіктися, то посередині тут оце буде архітектура. Тому що тут 50% інженерії, технічно, тому що ви ж не хочете, щоб на голову щось впало, правда? Ну так, не доведи Боже. Так, або хата стала Пізанською башнею, то там інженерія. Але щоб воно мало естетичний вигляд, що радувало око і душу, ну, там вже мистецтво. Ви говорили, що навчалися в Львівській політехніці. На якому факультеті навчалися? Архітектура. Тобто вже справді от вже, все вже перевесло було, і поєдналися справді вже, і вже було визначено, що я вже хочу по житті. І вже ціль була, я не йшов. А після закінчення навчання, яке перше місце роботи було ваше? Дніпроміст, рівненська філія Дніпромісту. Ну, тоді нас приїхало, тоді це був 79-й рік, нас приїхало 5 архітекторів, там Микола Шлодько, Лінник, Хандрук Петро, я там колеги приїхали. І
Ми, місто було, на жаль, тоді ще було дуже простеньке, і ми його, це, що ви бачите, практично ну, наша робота. Не дарма, бачите, на початку нашої програми я сказала про те, що, власне, ідучи вулицями нашого міста прекрасно, можна чимало побачити витворів тих, які справді були спроєктовані вами. Так 60 років на дивані не лежали. Так, а от якщо пригадувати той час, коли приїхали сюди в Рівне після навчання, як було тут працювати? Важко чи все ж таки важко, якось було приємно? Важко вам було тут? По одній причині, тому що нас в інституті накрутили, щоб ми могли робити речі європейського зразка, тому що викладачі також були, професура була височайшого класу. І ми як губка це втягували в себе. Приїхавши сюди, нам кажуть, ось типовий проєкт, дев'ятиповерхову панельну будинку, прив'язуйте його. Ваша стеля – це розкрасити фасад сірою фарбою. На жаль, це так було. І поки ми не навчилися вже щось робити, вже відчувши вже і наше, скаже, керівництво, що ми вже маємо якийсь ріст, нам вже почали давати індивідуальні замовлення. Тобто все ж таки, що ставили більше в рамки якісь, не було, дуже так би жорстко. Мовити, можливості для польоту фантазії, для того, щоб абсолютно, якусь творчість проявити. Абсолютно було. Приходили з Ленинграда, з Москви, з Києва готовий документ, ви його таки маєте той садочок прив'язати, цю школу чи той магазин, так має бути такі. Ви як архітектор молоді маєте право зробити відмітки і благоустрій. Це була ну, така школа. Але ще повторюю, що з часом ми вже знали, як воно технологію цього проєктування будівництва, і ми вже мали досвід. І воно вже пішло вище. І вже нам довіряли більше такі детальні проєкти. І вже ми вже могли робити серйозні речі. А далі, от як склався ваш життєвий шлях? Працювали в Дніпромісто, ну, а далі Дніпромісто, що відбулося? Це така школа велика життя. Всі, хто пройшов школу Дніпромісто, це професіонали високого класу. Ну, 90% це гарантовано. А відчувши вже якусь там потугу, вже пішли шукати там, де можна себе більше реалізувати. Часто це пішли вже в архпроєкт. А після архпроєкта, вже коли вже пішов на власні хліби, була створена власна фірма, проєктно-будівельна. І я вже був директором цієї фірми, я був і головним директором цієї фірми. От і всі об'єкти, що практично я вже створив, ті, що вже можна людям сказати, не стидно з них, це вже були створені, коли я вже був сам собі господар. А от перший який проєкт, коли ви вже, так би мовити, стали вільним архітектором, який був перший проєкт, який вдалося втілити в життя? Покровський собор, як не дивно. Я сам наголосився, що буду зніматися в цьому, приймати участь в цьому конкурсі, але я його виграв. Хоча це було страшно, але я його виграв і віднісся це дуже відповідально. А після нього пішов Золбунівська церква, молитовні будинки, потім пішла ціла ніша цих культових споруд. Чому? Тому що за 50 років потреба не була заповнена, була ніша, і її треба було заповнити. І я попав в цю хвилю. І мої колеги, і я, ось ми тоді себе як архітектор реалізували в цій площині. Справді, от Покровський собор – це, направду, велична споруда нашого міста. Ви, коли виграли от цей можливість його проєктувати, ви відчували на собі цю відповідальність, що це страшно буде духовна святиня, власне, Рівненщини і, напевно, України? Я весь час думаю, як що стикість, що, скажімо, люди, Бог вибрав, щоб я таку річ зробив, я відчував відповідальність. Це ж, розумієте, це ж на самій високій точці міста, зробити окрасу міста, що, і щоб потім не сказали, що не дав. У мене шанса на помилку не було. Але тільки мені треба зробити так, щоб він був. Ну, єдине, що там можу сказати, що люди, які на той час були замовниками, які вибирали, вони більше були схильні до класицизму. Тобто не до сучасної архітектури сьогодні, що можна було зробити все в склі, там, в бетоні. А вони ще жили тими часами. І, скажімо, я так рахую, що це пам'ятник тим людям, скажімо, тому поколінню, що тих 50 років, що не будувалися церкви. Віктор Ковальчук – архітектор, чиє ім'я добре відоме чи не на всю Україну. Якщо ж говорити про Рівненщину, то немає району, де не було б його споруд. А йдучи вуличками нашого затишного міста Рівне, ви просто втомитесь від лічби споруд, руку до яких доклав Віктор Федорович. Один з найвідоміших та неповторних за своїм масштабом – це Покровський кафедральний собор міста Рівне. Один з найбільших та найвищих храмів України, довжина якого 51 метр, ширина 42, а висота 55. Великий купол символізує
Ісуса Христа, а 12 менших символізують апостолів. Також є 8 малих куполів, які створюють разом чудову композицію, яка є окрасою Рівного та проглядається з усіх сторін міста. Ще один храм, який було збудовано під керівництвом Віктора Федоровича – Свято-Успенський собор міста Здолбунів. Його збудували за дуже короткий час, адже 8 років для будівництва такого собору – це взагалі щось фантастичне. Долаючи безліч перешкод та перепон, громада дійшла до дня, коли архієпископ Рівненський та Острозький Іларіон звершив чин освячення іконостасу та вівтарних розписів у верхньому храмі. Цікаво, що спочатку храм повинен був знаходитися в іншому місті, але після тривалих розмов і обговорень та з волею Божою знайшли те місце, де нині він знаходиться. Родзинкою храму є ще й те, що фасад його виконано у вигляді тризубу, що ще раз підтверджує патріотизм громади. А модерні козацькі куполи вирізняють собор Здолбунова поміж інших. В Здолбунові є ще одна споруда, яку добре пам'ятає Віктор Ковальчук. Це молитовний будинок церкви Світлої Євангелії. Адже саме цей храм став перший, який Віктор Федорович проєктував для представників протестантських церков. Він виконаний у стилі модерн, і самому архітектору дуже приємно, що його запросили на відкриття молитовного будинку. Нині члени церкви щиро вдячні пану Віктору за його роботу, адже мають місце для молитви та духовного зростання. Ще у виконанні Віктора Ковальчука є особлива Свято-Юріївська церква Української православної церкви Київського патріархату села Малий Шпаків. Сама церква не є великою за своїми розмірами, але в ній є особливість, яка вирізняє її серед інших. Це неймовірна акустика. Храм має круглу форму, і за рахунок цього, якщо ви стоїте в одному кінці храму під стіною, то можете почути розмови людей, які стоять навпроти вас. За рахунок цього всі піснеспіви у храмі мають своє, особливе звучання. Тішать душі і серця тих, хто з молитвою прийшов до церкви. Серед відомих споруд Віктора Федоровича – Петропавлівська церква Української православної церкви Київського патріархату села Клевань. Сам проєкт храму має таку популярність, що за його прикладом збудовано вже кілька церков у різних куточках України. Церква має компактний, відносно дешевий проєкт, але саме цим, напевно, вона і вирізняється серед інших. За проєктом Віктора Ковальчука церква повинна була мати трохи інший, ще більш довершений вигляд, але, певно, в цьому і є родзинка – у простоті та вишуканості. Наступного року храм відзначатиме 10-річчя з дня його освячення. Говорячи про роботи Віктора Ковальчука, просто не можна не згадати культурно-археологічний центр Пересопниця. Саме село Пересопниця знаходиться десь за 10 кілометрів від Рівного і добре відоме у всій Україні. Адже саме тут було створено Пересопницьке Євангеліє – перший повний переклад із староболгарської мови на давню українську Святого Письма. Сам же культурно-археологічний центр було відкрито у 2011 році. Тепер будівлю культурного центру видно ще на під'їзді до села. Нині там знаходиться археологічний музей, музей української першокниги Пересопницького Євангелія, а також музей «Княже місто». Окрім храмів та культурних споруд, за проектами Віктора Ковальчука побудовані чи не всі пам'ятники у Рівному. Серед них – пам'ятник великому кобзарю Симону Петлюрі, пам'ятник афганцям, загиблим міліціонерам, Климу Савуру, Уласу Самчуку, у Рівному і в Здолбунові. А якщо говорити, от, власне, вже він збудований, всі справді на чимало людей приходять на богослужіння. А якщо говорити про саму архітектурну форму, що можливо, що було вами зроблено, зараз не втілюється в життя? Тому що я от, коли ми з вами говорили попередньо, то ви говорили, що були чимало проєктів, коли, наприклад, був план один, а в кінцевому результаті виходить щось інше. Кожен архітектор може сказати, те, що задумано, 90%, це 50 на 50, кого кому повезе, 90% не збувається, тому що залежить від коштів. Є кошти, замовник спочатку хоче, да, все зроблю, коли доходить до будівництва, відразу давайте оце поскидаємо, і відповідно це вже буде не те, як. На жаль, кажу, відносно Пересопниці, я дуже хотів би за життя, щоб там хреста поставили. Як він був задуманий, там козацький хрест, він у нас є розроблений. Якщо десь хтось захоче, там невелика сума, виходить, 80 тисяч гривень, щоб його змонтувати, це з матеріалом, з усім. Там в виді ангела з таким розкритими руками,
Ну, якщо когось це зацікавить, я готовий далі допрацювати. Ну, власне, можливо, нашу програму буде дивитися так, хтось з потенційних меценатів, і, можливо, вони почують і підловлять вашу цю ідею. І це було б за щастя. І людина то вже війшла би в вічність з тим, що зробила велику справу, тому що нема завершення. Тобто, виходить все ж таки, що архітектор проєктує, та, наприклад, якийсь проєкт, він є, він розмальовує, розписує все, але в кінцевому результаті все ж таки може вийти не точна копія того, що він прогнозував собі і мріяв, власне, так, втілити. Так. Тому що, от, першочергово кошти, так, ви кажете, що все впирається в це. Так, так. Ментальність, інтелект замовника. Це перемога. Якщо там людина має кошти і має об'їхав весь світ, каже, да, хочу сучасну споруду. Ну, це рідкість була. Це кому дуже швидко повезе, що є такі люди. Ну, більшість, на жаль, нас будують, ну, ви знаєте, не самі кажуть, часи нас постійно, і, відповідно, архітектор мусить вже Підлаштовуватися до людини, до тих коштів, що він має, тому що будувати все одно потрібно. Тому що не може стояти все так, як... Ми з вами назвали вже Покровський собор, собор у Здолбунові, також чимало церков от в нас в цілому на Рівненщині, Пересопниця, це з таких, можна сказати, беззаперечно відомих. А якщо говорити ще, от, наприклад, які об'єкти, пам'ятаєте, що ви от проєктували і вважаєте, що вони ваша гордість, така родзинка ваша? Банка Валь на проспекті Миру, це дуже був складний об'єкт, який там його, він в землю входив, треба було все підсилити, там дуже так складається, ну, на рівні фундаментів, тому що там дуже складна ситуація була. Але я думаю, так, теж 90% виконали те, що було задумано. Ну, от пам'ятники всі по місті, практично всі мої. Разом всі, до речі, там моя дружина Тетяна, колега теж архітектор, і її там незаперечна 50% заслуга, тому що добре слово, вчасно підсказана, лінія, якесь креслення вчасно зроблене. Ну, це, я думаю, про неї якось буде окрема передача, бо вона лауреат державної премії за Острозьку академію. Це дуже потужна людина. Тобто вона вас завжди підтримує, дає натхнення і навіть, можливо, якісь корективи дає, критикує інколи вас? Постійно. Але це дуже на користь. Тобто вона найкращий, найсуворіший критик, так? З і перша людина, яка каже, це добре або це невдало. Ну, я прислухаюся, тому що це професіонал. Це дуже прекрасно, коли у вас є такі, так, знаєте, повезло, творчі, не тільки життєвий, але й, в принципі, творчий тандем, який пройшов впродовж років. Ну, і дочка мене пішла в архітектори. Ну, не знаю, як вона себе реалізує життя, це вже залежить від її особисто. Але я, як тато, її підказував, допомагав, щоб мені. А приємно? От ви мріяли, щоб ваша донька пішла по вашим стопам? Чи просто так склалися обставини? Ні, вона ж дивилася, як я працюю, все-все. Ну, на жаль, може, як тато не все міг і більше дитинства дарувати, тому що більше за кулюмном сидів. От, але ж їй, в принципі, сподобався сам процес і продукт, що людина йде і каже, ось я, оце я народив оцей об'єкт. Це дуже цікавий об'єкт, як він, ну, процес творіння його. І це цікаво. Вона з самого дитинства, певно, так, жила пішла, в цих всіх. Майже крок-крок в художню школу пішла, там дуже гарно вчилася, старалася все. Ну, що Бог дасть, так далі буде. Це вже від неї залежить. Ми от з вами також назвали переважно об'єкти, які будувалися на Рівненщині. Але я знаю, що вони є не тільки в нашій області, але в цілому по Україні. От в яких ще областях ми можемо побачити витвори Віктора Федоровича Ковальчука? Я не буду зараз конкретно називати, бо їх багато. Ви, напевно, їх всіх і не пам'ятаєте, чи все-таки пам'ятаєте? Ні, ну я так пам'ятаю, бо це ж було коли вже, там 20 років назад. Львівська область, там Франківська область, там багато був в Харківщині. Ну, є список, ці об'єкти, вони вже стоять. Або деякі ще будуються до сих пір, тому що складність зараз фінансова. Але я щасливий, що людям сподобалося, фундамент заложений, ну, з часом вони добудуються. І також в попередній нашій розмові, от коли ми з вами попередньо зустрічалися, ви говорили про те, що інколи буває так, що ваші ідеї згодом з часом переймають інші, наприклад, інші архітектори і просто люди, які хочуть збудувати в себе в місті щось подібне. Бували у вас такі випадки, коли ви дарували свої креслення? Чи все ж таки ви більше так тримаєте все при собі, свої авторські права бережете? З кожним роком хочеться, щоб, якщо припустимо капличка, да? От у мене загиблим міліціонерам капличка одна, там ну, багато їх в мене по місті побудовано. І я дарую зараз всім, хто хоче, будь ласка, є готова документація, будуйте. Абсолютно не шкода. Якщо людям не треба, а чого не буде лежати, пилитися, а їх не потрібно. Бо дарую безкоштовно, будуйте. І мені в раді, що там мені фото присилають, що ось ми в цьому селі побудували таку-таку-таку капличку. Так, да, вони трошки схожі, але оскільки кожна громада по
одноособу будую, ми схожі. Щось міняють чи то. Ну, бачите, не дарма, що кажуть, наприклад, що кожен архітектор, так кожен навіть будівельник, він має свій особливий стиль. Тому так. У ваших є свій стиль. Ті вже, хто будували, навіть по ваших кресленнях, то все одно воно має свій індивідуальний стиль і не схоже на те, ми, що будуєте. Так, і ми, колеги, один одного відчуваємо, хто, ну, дивлячись на об'єкт, ми можемо сказати, хто це проєктував з моїх колег. Так, а це. Якщо говорити про сучасний етап вашого життя, чим ви нині займаєтесь? Вже більш такі, тобто можна казати, там церкви менше проєктуєте, більше так, займаєтеся приватними будинки, забудовами? Так, зараз приватні забудови, приватні будинки. Хай об'єкт набагато менше, але можна себе як архітектор зробити красивий будинок. Зробити красиве планування, тому що досвід є. Людина інколи хоче будинок і мати високу якість життя, але саме планування, технологія це будівництва, матеріали, ми вже цей досвід маємо. Ми можемо зробити красивий будинок і дуже економний, і вигідний для життя, щоб людина жила в ньому, задала нас добрим словом, що от ми вложили частинку душі в цей об'єкт. Це то також самореалізація себе. І тим паче, це велике поле для творчості, так як ви казали, що от раніше такого не було, а от в приватних забудовах все ж таки можна щось придумати, вигадати щось оригінальне. Більшість людей погоджується, давайте таке зробимо, там якийсь фасад цікавий, чи планування оригінальне, таке там з аркерами, там ці всі. І воно все натурі, будівельники славні наші. Часто буває, що й виконують бажання архітектора. Бачите, все ж таки втілюються ваші мрії, коли ви казали, що повинно бути все ж таки те, що ви намалювали, те, що спрогнозували, що гріх обіжатися, так скажемо, що дуже багато і здійснилося. Віктору Федоровичу, наприкінці нашої програми хотілося б почути від вас от кілька слів побажання для всіх наших глядачів. Знаємо, що в ці дні повинні би ми вас вітати, але все ж таки хотілося б кілька слів побажання для наших глядачів, тому що ви з боку свого серйозного життєвого досвіду там можете чимало побажати всім нашим глядачам. Я хочу глядачам побажати, щоб вони далі жили в нашому шикарному, красивому місті, щоб наше місто з кожним роком стало красивіше, красивіше, дивлячись ні ніякі перепони, там, чи політиці, чи економіці. Щоб підходила нова плеяда до архітекторів, щоб вони були жорсткі, щоб вони були навчені добре, щоб вони будували наше місто все красивіше і красивіше, щоб воно стало європейським містом і щоб всі жили і раділи нашого міста. А ми вам, в свою чергу, бажаємо так само довгих років життя, міцного здоров'я найголовніше, те, щоб всі ваші справи і амбітні плани втілювалися в життя. Ще раз дуже дякую вам за розмову, було дуже приємно дякую з вами поспілкуватися. Вам дякую всім нашим глядачам за те, що слідкували за нашою програмою, за те, що були разом з нами. Слідкуйте за анонсами наших програм на сайті рівне1.tv у рубриці «Тет-а-тет» і до нових зустрічей!